Вітаю своїх всіх глядачів. І сьогодні ми подивимося модельку Volkswagen Golf 1 з журнальної серії румунської Massini de Legenda. Він був запакований в такому блістері. Був на підставочці, я вже його зняв. Щоб швидше було. Volkswagen Golf – це п'ятимісний автомобіль німецького концерну Volkswagen. Належить до компактного класу за формою кузова хетчбек. Виробляється з 1974 року. Golf пішов на заміну славнозвісному жуку, став найуспішнішою моделлю Volkswagen. І займає третє місце в списку найбільш продаваних автомобілів світу. Назва Golf це назвали так в честь теплої течії світу. Є океанічна течія Гольфстрім. Так його і назвали в честь неї Golf. Автомобіль економно витрачав паливо, це 8,6 літра на 100 кілометрів. Розвивав максимальну швидкість до 149 кілометрів на годину. І розганявся з місця до 90 кілометрів за 13,2 секунди. Випуск першого гольфа був зупинений в 1983 році. За цей час по світу розійшлося близько 7 мільйонів автомобілів Golf 1 різних модифікацій. Ось таку модельку ми сьогодні подивимося. Пофарбована вона досить якісно. Ніяких напливів фарби чи клею не бачу, не видно. Давайте подивимося спереду. Значить, фари йдуть окремими детальками. На решітці радіатора є знак Volkswagen і букви ТАС. Бампер. На бампері профарбовані повороти. Є номерний знак. Щітки лобового скла, окремі детальки і дзеркало бокового огляду. Ручки профарбовані на дверях. Вгорі на даху є люк. Салон чорного кольору, як завжди в автолегендах, ми вже звикли. Все і кермо, і панель приладів, і сидіння. Все чорне. То навіть на надкрильники такі випуклі, і тут таки чорною фарбою замальоване. Гарно виглядає, оригінально. Колісні диски досить гарно зроблені. Такі непогані. Ззаду стопи окремими детальками, але сектори не розділені, не всі червоного кольору. Так, є номерний знак. На багажнику напис Volkswagen. З лівого боку, з правого Golf GL пише. Golf JGL. На багажнику на задньому склі є щітка. Окрема деталька. Так, з цього боку ще є імітація
кришечки горловини баку, і тут профарбована сама кришечка чорним кольором. Так гарно виглядає жовта моделька із чорним. Гарно контрастує так. Досить гарно. Давайте знизу глянемо. Дно досить просте. Є імітація глушника ось тут ззаду. І імітація двигуна знизу. Так досить простенько. Є напис Volkswagen Golf 1, масштаб 1:43 і Made in PRC. Китай, як завжди, Китай. Ось така досить гарна моделька, цікава. Вона мені сподобала. Я вже давно на неї так дивився в магазині, дивився і ось придбав при нагоді. Все ж, давайте і подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді була моделька з журнальної серії румунської Emosini de Legenda Volkswagen Golf 1. До зустрічі!